Як святкувати Великдень в умовах карантину – питання, над яким активно працюють у Хусті. Тут вже знайшли вихід, як будуть освячувати вербу. Освячення верби в неділю буде тут. Ми проводимо консультацію, що буде освячена верба і хто буде бажати, щоб не збирати людей у храми. Вони зачинені, щоб не проводити велике скупчення людей, бо ми повинні дотримуватись карантину, що після освячення буде ця гілочка поставлена на території подвір'я, і хто захоче, підійшов, забрав і відніс до себе додому. Що стосується самого Великодня, точніше освячення кошиків, то теж вже є кілька варіантів. У римо-католицьких храмах пропонують освячення зробити онлайн. Богослужіння проводяться у режимі онлайн. І освячення також вони планують зробити онлайн. Мені сподобався слова священика, який каже, у кожного є дома свята вода, можна пасочку освятити і спожити ті святкові харчі, які підготовлені, так би мовити, до Пасхи. Проводити освячення онлайн – не єдиний спосіб. Греко-католицька конфесія зараз вирішує, як це буде, чи буде священник освячувати на кожній вулиці біля кожного будинку. Тут є свої плюси, є свої мінуси. Чи зможе один священник обійти в цій вулиці, хтось освятить Пасху за 5 хвилин, а комусь прийдеться 2-3 години чекати. Тож ми зараз проводимо дискусію і думаємо, як краще це зробити і таке інше. Також з православними ми це питання проговорюємо. Остаточного рішення щодо святкування Великодня станом на 10 квітня немає. Проте міський голова запевняє, що у найближчі дні представники усіх конфесій дадуть чітку відповідь на це питання.